флагом три. Питайте, дивіться на мене. Воно? Да. А скільки в одній вес? 126, ну десь там. А ти як кіл 30? Чи взагалі? Я домой брав себе трьохметровий, блядь, каждый типа, 300 кг. А зачем ты себе? Подношу. Вони толще. Ні, трьохметровий більше. Я вигружав сам. Водником, блядь. А це там що, воно ЖБК чи що, да? Ну, делают вот так вот хуйню, да. А, есть там? Я просто... Именно вот. А, теперь серебряный, да? Ну вот эти и, блядь, что они еще делают? Плитка, бордюр. А, да? Да. Еврозабор или? Еврозабор эти. В основном 95% это вот это. Ага. В основном, кстати, шло за границу. А, в него за границу шло? Да. 4 фуры в день приезжал. Ну я ему дал рекламу на канале. А как мы ее... Тут двух возьмем? Ну да. Ну что, Саня? Как я сказал, будь зовем, и сейчас вот так бик-бик-бик, да? Сейчас я тебе сына еще маякну. Так, друзья, сейчас расскажем вам за плиты, что сколько стоит, сколько одна плита, размеры, цена, доставка. И покажем сейчас по щелевым полам, что мы подготовили. Также мы с Саней занимаемся маленьким зерноскладом временным. Мы же его опустили, хорошо получилось опустить. И з обрезків з сарая, що остався профліст, ось отакий, з кирпичика. Отакий от. І ми обшили повністю по всьому периметру, ну, типа цоколька. Зачем? З криші капає вода, і капельки будуть попадати на дерево, щоб не гнило дерево. Тобто, таким образом ми його защитили, дерево. Ну, а потом со временем зальем отмостку, типа таке, щоб воду відводило. Ну, то вже друга історія.
І також позривали фронтони, були з ДСП, покрашено ДСП, воно вже погнило, просихалось. І теж будемо з цього профліста, куски ще є, зашивати фронтони. Ну, а потім внутрянку вже заливати стяжкою, грубо говоря, метал покрутим метр. І на цьому, я думаю, і він буде готовий. Ну, і покрасим. І він буде готовий. Зараз ліса виставили з Санів. Коротше, цим займаємося. Так, а де рулетка, Сань? Ага, Санька тут. Пошліть на щільові поли. Санька тут. Так, по щільовим полам. Стоїмость одної плити мені вийшов 520 гривень. От одну плиту я купляв за 520 гривень. Доставка я купляв у місті Харкові. Доставка вийшла 1800 з копійками. 1800 доставки і 520 одна штука. Мені їх треба було 18 штук. У мене вони лягають у два ряда, так, по 2 метри, 2 і 2. І по 9 штук. 4,5 метра тут, 4,5 метра тут. Саме состояння плит, я балакав з водителем, він каже, що вони плити роблять на експорт. Тобто ці плити робили за границю. Ну а зараз, я так розумію, нічого воно на експорт не роблять. І я позвонив, без проблем, привезли мені, і я по місту розчитався. Так як ми трошки соображаємо в строїтельних ділах, і в самих ЖБІ производстві не раз забирали теж плити дорожні, різні, на роботі аеродромні і тому подобне. Я дивлюсь на состояння, во-первых, немає пропелерів. Во-вторых, вона як лежить у пачці плита, вона лежить як шоколадка, друг з другом немає ні дуги, ні прогиба, ні горба і пропелера теж немає. Тобто вона чітенько, як стекло, лягає на друг друга, ніде нічого, ні одна плита не поведена. Розмір 50 см, длина 2 метри. Тут, виходить, ширина рівно 50, а в длину колеблеться на 2 мм. Тобто є 2 метри 0,5 мм, а тут, допустимо, верхня 2 метри 0,2. Ну, це вже таке, це вже незначительно. Саме головне, що состояння плит і сама залівка літіо, тобто дуже ідеальне. Ну, і видно по цвіту, що плити супер і так далі. Так, йдемо сюди. Тут ми вже викопали. Викопали, приготували саму ванну навозну і приямок. Приямок для насоса і для машини-асенізатора, куди буде вкидуватися труба. Які в нас плани? Ми викопали, розчистили весь цоколь, от як ви можете наблюдати. І в нас виходить, що перед фундаментом у нас йде виступ рівно, ну, 5-7 см з кирпича. Тут і там. І для плити міста з головою вистачає. Ми чуть-чуть підріжемо, там, по-моєму, по 4 см, да, що углубляється ще в стіну. Тут і там. Тобто посадочне місце сантиметрів 10 з кожної сторони. І в нас виходить, тут буде одна плита лягати на центр. І тут одна плита лягать на центр. І вони отак в дві штуки і підуть повністю сюди. 4,5 метра, тобто 9 штучок лягає в один ряд і 9 штучок в другий ряд. Що ми робимо? Ми пробуримо тут дві таких, типу два приямка для рігеля, тут і там. Зробимо П-образну опалубку, її положимо поки временно на типа стовбики, опорки, зальємо рігель, що пішов там зі стіни і тут зі стіни, заарміруємо, поваримо арматуру, зробимо опалубку і зальємо. Потім опалубку розберемо, зробимо по центру одну опору вже на несущий башмачок, такий зальємо теж опорний башмак, стакан типу, і підіпремо рігель. Тут зальємо рігель, а під рігелем все буде свободне. І на цей рігель будемо опирати два ряди плит. У мене є швеллера, ми хотіли положити швеллера, але швеллера
со временем погниють. Мені сказав мій знайомий Олексій, привіт тобі, що сметану не робить, бо воно гніє. Він робить на комплексу, тому знає, каже, що дуже-дуже згнива. Тому зальємо рігель. Коротше, такі діла. Залівку понад стінами. Ми спочатку думали заливати понад стінами, там хоча б сантиметрів 10-15, типу на що вложити пліти, ну цього ми робити не будемо. Внизу ми зробимо стяжку, закатаємо все, або мастикою, або гідроізолом прогріємо, закатаємо, і все. А стіни помажемо мастикою, звичайною. І таким образом не буде нічого впитуватися в стіни, вниз, і все, і будемо набиратися буде, і будемо викачувати. Коротше так, розстояння виходить 4,50 на 4. Тобто якраз у дві пліти двохметрових і по 9 штук у длину. Ну а потім вже коли ми це зробимо, поставимо самі пліти, розставимо так як нам треба, потім вже будемо далі і стінами займатися і потолок до ума доведемо, як я і казав. У нас на потолок вже матеріал весь є. Тобто на саму обшиву потолка ми з вагона зняли, а утеплитель у мене з сараю залишилось 3 або 4 рулона мінеральної вати. Тобто отак. Ну і так само зробимо витяжку в потолку тут, і витяжку зробимо в сараї для отйому, теж таку саму, такого типу. Там зробимо фронтоні вікно, должно бути тут, де двері стоять, ну типу, як ну, це ж буде фронтон, типа потолок, внутрішня частина, ми зробимо вікно, щоб тут було світліше. Ну а тут зробимо маленьку таку прихожку, метр на метр, чисто зайти, розсипати по сторонам, по бункерам і все. Тут все буде свободно. Головне, на 20 мінімум, я думаю, буде то, що треба. По плітам, по самим. Я обіцяв чоловіку, якого я брав хазяїну, що я оставлю його номер, кому треба. Під відео і закріплю в коментарях, кому може пригодитися в будущем. І ціна хороша, і отношення хороше, і качество пліт ідеальне. Поэтому пліти рекомендую, дійсно непогані, хороші пліти. І качество пліт, ну просто сказка. О, дивіться, як вони лежать, як шоколадка, без всяких горбів, прогибів, радуги і так далі, без пропелерів. Тобто вона ровненька, чотенька. Діагоналі я провіряв, діагоналі теж чотенькі. Тобто форми у них не роздовбані. У них залізні форми, я так спрашував. Хорошо там займаються плітами, там пліткою, і ще там всякі ці, бордюри і так далі. Ну, там кому треба, дзвоніть по номеру вже балакати. Я не знаю, ціна актуальна. Буде довго така, що пліта 520 гривень. Якби 520 гривень, це не дуже дорого. Я дзвонив у Київ, ми дзвонили у, куди ми ще, в Донецьк, Дніпропетровськ і, по-моєму, ще в Черкаси. Де роблять пліти? Мені сказали з Києва, ви їх зараз ніде не знайдете, не в Харкові, ніде, зараз нічого не робить, і це знайти проблема. Ми вам можемо, типа, як буде нормальне положення з бензином, привезти із Києва. Доставка більше 10 тисяч гривень, ну а пліти, по-моєму, по 640, да? Ще пліти дорожче. Отак мені сказали. І обнадіжував, каже, навіть не шукайте, нічого не знайдеш. Я ж давай далі шукати. І знайшов у нас, виходить, від мене 42 кілометри, або 44. Роблять пліти хороші, ідеальні, і ціна ниже, і доставка, самі розумієте, менша. І, тобто, все отлично, вони вже у мене вдома, і все хорошо. Люди займаються, роблять. Правительство сказало, займайтесь, кожен своїми ділами, хто чим може, щоб економіка не дала клина. Тому кожен має робити свої діла, не опускати руки. Викопали яму, воно вже все повисахало. Все думав, міркував, як, думаю, знайду пліти. І от вже приділявся, або метал, або рігель, все приділилося. Ну, зараз вагон закінчимо, зальємо вагон, потім зальємо тут дно і будемо заливати рігель. Після рігеля кинемо пліти і будемо займатися потолком, потім стінами, воду. Ну, вода тут проста, бачок, у мене ось колодязь через 3 метри від сараю. Накачав бак кубовий і все. А тут у мене сарай для отйому. Я або тут зроблю дверку, що там підняв їх до 2-3 місяців і перегнав сюди на откорм.
Можу так сделать дверку, тут сделать всего сарая, или просто поставлю якусь типа такую с поддонів ограждение, и они сами сюда зайдут. Вот рядом сарай тоже 4 метра. Чики зайшли. Ну, то есть, чтобы не гонять, не носить, чтобы более упрощенно. Не тягать навоз. Зачем щелеві поли, хто не знає. Воно провалюється, вони пісають, какають, воно все провалюється в щелеві пліти, і тут у ванної собирається. І потім раз там в скільки-то времени викачав или машиною, или же фекальним насосом. А так, ширина щелі 18 мм. В одной плите вес 126 кг. Не 200 кг, как казали, а 126. Это по паспорту. Толщина плиты, ну опять не плиты, а ребер жесткости, которые идут по бокам. Вот ребра жесткости по бокам, это самые основные. Вона идет 100 мм высота. Ну а тут уже йде таке углубление. Каждая щель не просто рівна щель, а каждая щель внутри отака. То есть воно падає, воно не зацепиться за стенки і не буде налипати. Ну ви бачили розгрузку, ми самі її вигружали. Так, да, тяжело, ну це ж не то, що там днями робить, вигрузили те все. Так само потихоньку самі укладемо порядками і без всякого шума і пилі. Коротше, отак. У мене весь матеріал є, покупати не треба. Єдине, що подивлюсь по стінам, що там буде, ну то вже зовсім друга історія. Друзі, всім спасибо за увагу і всім пока.